Ви казали, що матроси там курили папіроси, та один не докурив, і кораблик той втопив. Та з брехнею не змирився, Нептун дуже розлютився, та й знизив вас до дна, до підводного човна. Ой, у морі чорному, та й горить Москва, гори-гори ясно, як суха сосна. Ой, у морі чорному, та й Москва горить, припливайте знову, можем повторить.